Доброго дня! З вами фірмова студія «Мілі Дніпро». В нас на огляді пральна машина WWG660WCS. Познайомимось з нею ближче. Ця пральна машина та кожен її компонент виготовляється та тестується на власному заводі «Мілі» у місті Гютерслоу, Німеччина. Дана модель має систему автоматичного дозування Twin Dose та розрахована на завантаження до 9 кг білизни. В цій моделі ви можете використовувати як стандартні відсіки для миючих засобів, так і систему автоматичного дозування Twin Dose. Система Twin Dose дуже ефективно та економічно розподіляє миючі засоби у процесі прання. Більш детально про її особливості ви можете дізнатись, перейшовши по посиланню. Ще одним чудовим варіантом використання миючих засобів є продумана система капсул Cap Dosing. Просто помістіть капсулу у спеціальний відсік та насолоджуйтесь результатом. На вибір є 12 різних типів капсул для будь-яких потреб. Особливістю кожної пральної машини Мілі є стільникова структура барабану. Завдяки такій структурі одяг м'яко ковзає на тонкій плівці води та не зношується. Обравши програму, на екрані ви одразу побачите її назву та максимальне завантаження. При бажанні ви одним дотиком можете активувати систему Twin Dose, указавши при цьому колір білизни та степінь її забруднення. Додаткові опції також можна активувати, нажавши відповідні кнопки. При цьому ті опції, які не помістились на панель керування, можна обрати у відповідному меню. А натиснувши на іконку Cap, можна обрати необхідний тип капсул, якщо ви також збираєтесь їх використати. Звертаємо вашу увагу на те, що на таких делікатних програмах, як вовна або шовк, ви не зможете активувати систему Twin Dose та більшість додаткових опцій. Зроблено це задля безпеки білизни такого типу, так як для неї потрібен особливий догляд та спеціальні миючі засоби, які подаються тільки через стандартний відсік або за допомогою відповідних капсул. Всього в даній моделі доступно 16 програм прання. Цієї кількості програм точно вистачить для того, щоб якісно та правильно випрати більшість типів існуючої білизни, такої як бавовна, делікатна та тонка білизна, вовна, шовк, сорочки, темні речі, джинси та інші. Хочемо також відмітити, що дану пральну машину можна з'єднати з мережею Wi-Fi та керувати нею за допомогою вашого смартфону. Із додаткових програм звертаємо вашу увагу на програму «Верхній одяг». Вона використовує спеціальні ритми барабану та пульсуючі ритми подачі води, що у поєднанні зі спеціальним миючим засобом Outdoor забезпечує якісне очищення мембран та зберігає характеристики текстилю в будь-яку погоду. Програма «Спортивні речі» ідеально підійде для тих, хто часто займається спортом. Вона не тільки швидко очистить спортивний одяг, а й надійно видалить з нього неприємні запахи та статичну напругу. Для цього використовуєте спеціальний миючий засіб для спортивного одягу «Спорт» від Мілі. А програма «Автоматична плюс» є особистою розробкою компанії Мілі. Унікальність її в тому, що тепер, обравши цю програму, ви абсолютно безпечно можете прати речі з різним складом. Наприклад, тепер можливо випрати речі із бавовни разом із речами із полікатону, не розділяючи їх на два окремих прання, що дуже зручно. Також в додаткових програмах присутнє підменю «Чищення та догляд», за допомогою якого можна легко почистити пральну машину або доглянути за системою Twin Dose. Ще одним важливим пунктом є установки. Через них ви зможете обрати мову, налаштувати систему Twin Dose, а саме обрати тип миючого засобу та встановити необхідний об'єм дозування для першого та другого відсіку, встановити ступінь забруднення за замовчуванням, виставити комфортну гучність зумера та підтверджуючих сигналів, звук привітання також можна налаштувати. В цьому меню можна також відстежити витрати останньої програми або загальні витрати. Ще можна встановити пін-код, обрати одиниці вимірювання, виставити зручну яскравість дисплея, активних та неактивних кнопок. Якщо є потреба, можна збільшити час попереднього полоскання, а також в цілому збільшити рівень води. Wi-Fi також можна налаштувати в цьому меню. Ви можете налаштувати будь-що, що стосується цього приладу, задля вашого комфорту та ідеальних результатів. Мілі. Якість поза часом.